Доброго мирного дня вам. Полетіли. Ці рубіни в чемпіонаті. З кожним разом чемпіонат все складніший і складніший. Кожен раз все сильніший донатний гравець зустрічається. Спінери у нас сьогодні. І загадково сьогодні буде. Вчора була загадкова, і сьогодні загадкова. Чергова маячня в грі відбувається. Які там приманки, яка там прокачка. Як ви там у захваті від сьогоднішньої події? П'ята приманка, вже не дуже добре. Вже не дуже добре. Дуже багато приманок. Як завжди, вибрали приманки самі не прокачані. Самі не прокачані приманки. Минула подія. Останню без квесту нереально було забрати. Нереально. Вудки в мене на загадкову не було. Ловив на всі вудки, на яких були суперзаряди. 15 зірок зайшло. Так само, хто не дуже розуміється на грі, бачите наявний приклад, без вудки можна 15 зірок. При цьому знайшов ліцензію. Витратив там десь 3, 4, 5 разів крутив по 90х ліцензію. По 90 перлин, 50х точніше крутив. Вудку вже більше не шукав. Ще один раз колесо запустив
і більше не запускав. 80. Це вони такі космічні рекорди виставили. Що сама подія, нагороди? Ну, таке собі. Нам дають навіть медальку, така гарненька. Крутелики котушок. Незрозуміло, для чого нам дають цю медальку. Це не нова подія. Вудка не рідна. Де тут наші крутелики? Дивно сьогодні випадають спочатку міфічні. Завжди випадали самі менші. Звичайна, рідкісна, епічна, а потім міфічна. А сьогодні вони рандомно, як завжди, налаштували гру. І гра вибирає міфічні спочатку. Цікаво дуже, у вас також спочатку міфічні повипадали? Напишете. Або це в мене так накручено. Нічого нового там нема. Ні ліцензії, ні дерево не прокачане. Дуже погано. І 8 рівень приманки. Дуже погано. Знову змушують прокачувати приманку. Знову. Як ваше сьогодні самопочуття? Щось в мене сьогодні таке не дуже. Абсолютно не дуже. Підозрюю, нас сьогодні опромінюють як ніколи. Вішають нам лапшу, сонце там щось робить. А насправді нас в ручному режимі різними способами щось подія не натискається, натискає, воно не натискається.
Вчора загадкову не знімав. Ловив загадкову по мірі викликів. Був виклик і під виклик ловив загадкові. Це дуже багато часу займає, тому не знімав вже. У мене не було вудки, а потрібно було в квест зробити рекорд 100к 400, там 100к 500. Без вудки особисто мені це нереально зробити. Знаю, гравці без вудки роблять такі рекорди. Я не знаю, чесно кажучи, як ви це робите. Гадаю, мій рекорд і 15 зірок це вже щось таке нереальне. А зробити рекорди, які вони вимагають, 100к, ну... Навіть так. У нас сьогодні викликів немає. Без викликів. На вугор. Це більше ніж 15 зірок. Хоча у мене для цього все є. Це у мене був суперзаряд, підозрюю. Зараз працював. І не там, де потрібно. 14 вже зірок. Непогано так човник добавляє. Що ж робити? Що ж робити? Пробувати. У нас ще й ця гедота є. А якісь призи дають за цю гедоту? Ні, призів вже ніяких не дають. Але це цікаво. На якійсь локації ця гедота нічого абсолютно не вирішувала. На цій локації, не на цій локації. Але було таке, абсолютно нічого не додавало. Першочергово, коли ввели ці наживки, вони додавали дуже хороший рекорд. Потім на наступній локації, або на останній, де вони були, вже це не вирішувало свою справу. 3 підряд. І ніякого. Пусті наживки абсолютно. Рекорд на 3-ю наживку був більший, ніж на ту професійну або чемпіонську. Цікава така ситуація, цікава. Ті, значить, абсолютно наживки не відпрацьовують. Тут 4-та наживка відпрацювала на відмінно. Хто у мене сьогодні в чемпіонаті? Досить сильні гравці. Мої вітання гравцям.
Не дуже легко даються. Далі просуватися в події. Як вже і казав, ставляють старі події, старі локації, але при цьому роблять такі рекорди, такі завдання. Все одно, хоча й старі приманки, старі локації, але виконати ці завдання абсолютно нереально. Звісно, гравці, в кого абсолютно всі приманки прокачані на максимальний рівень. Гадаю, вони там одним пальцем ці події закривають, але ж більша частина гравців ці події не може закрити, не може грати. Знову суперзаряд і не надзвичайно. Мимо незвичайно. Але при цьому є рекорд. Незрозуміло з прогнозом. На сьогодні якось анонс дали. На завтра. На завтра чому? Нічого не відомо. Завтра повинна бути кланова спеціальна. По їхнім схемам. У мене тут вже дві навіть. Ще одна міфічна. Вони сьогодні пішли по всім міфічним. Ці події завжди нам приманок так непогано насипають. В основному вони на не потрібно, але тим паче насипають непогано приманок. Та що це мене так? Натискаю не туди.
Забрати ще легендарну. 4. Мені легендарну. Не знаю, як вам, легендарні наживки більше всього потрібні. Їх більше всього не вистачає. Та і преміум потрібні. Але ж не будеш до безкінечності крутити те колесо. 7. 7 рівень приманки. Тотально змушують підвищувати приманки і тим самим прокачувати свій ігровий рівень. Рекорд повинен бути. Так, якийсь рекорд там є. Ще такого відео не було, коли я просто ловлю. Без нічого. Без поєдинків, без битв. Не було, то буде. А ось і легендарна намалювалась. Використати на неї цей непотріб. 86. Великі розміри у риби. Підбираюся до останньої коробки, яку можна забрати. 79, непогано. Але навіть не рекорд. Схоже, вони називаються ці наживки чемпіонські. Це рекордні вже потрібно ловити. Ще не все. 69 потрібно. 69. Повинно бути. Так, все закрив, тепер поєдинки потрібно. Битви. Знову вудку дають.
Давно такого не було. А це 2 дні підряд. Або 2 дні тому давали. Давно такого не було. Використовувати цю наживку, не використовувати. Можливо, колись знадобиться на якісь кращі справи. Але ж вона зовсім не працює. Фуджі там якісь. Рекорд. Так, рекорд. Хоча б приманка прокачана. Впала. А не 4-й рівень. Як там у мене є. От монстри. Що з вами робити? У вас там, мабуть, або рідна вудка, або прокачка вже 6-й рівень. Навіть суперзаряд не зробив рекорд. До сих пір загадка з цими суперзарядами, мене аж навіть на 3-те скинуло. Як так суперзаряди можуть менші давати рекорди, ніж без суперзаряду? Абсолютно невідома справа. Незрозуміло. Так, отримав наступний коробок. Підсвічується одним кольором, а випадає інша приманка. Як так? Дива якісь відбуваються. Колір як міфічної, а випадає легендарно. Який цікавий сон. Чемпіонський. Красненький такий, червоненький. Хто у нас там наступний? У мене ще ця не відкрита. І діставатися буде важкувато.
Буду довго поєдинки закривати. Поєдинки, битви. Такий буде початок цієї події з такою медалькою.